Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Пуску пожежа у самому серці Львова. Житловий будинок горів просто навпроти ратуші. У першій половині дня на площі Ринок 20 у житловому будинку здійнялася мансарда. Розпочався сезон пікніків та квіщів. Активність підступних кровопивць цьогоріч удвічі вища. Зазвичай кліщі чатують на свою жертву в траві або на листочках кущів. Діти у прикордонній службі. Школярів навчають бути пильними та виявляти підозрілих незнайомців. Нерідко саме друзі прикордонників стають очима і вухами справжніх стражів кордону. Вітаю! Наш репортер оглядає події четверга, 16 травня. Площа Ринок у диму. У вогняній пасті опинився будинок під 20-м номером. Там загорілися балкони на другому та третьому поверхах, а згодом полум'я перекинулося на мансарду. Туристична площа Ринок перетворилася на майданчик для пожежних машин. Шланги з водою розклали у різні боки. Ще задіяли пожежну драбину. Як саме підкрався вогонь достеменно, невідомо. Я зайшла з вулиці Підвальної і побачила, що вся площа Ринок в диму. Зразу перша думка, що хтось підпалив смітник, як звичайно це буває. Потім побачила з даху будинку дим і відповідно зрозуміла, що це щось горить, що це щось не те. Загорівся кондиціонер, потім відбулося займання на рівні третього поверху балкону дерев'яного перекриття. І далі вже піднялося полум'я на чердак. Піддаша загорілась і, відповідно, весь чердак. За версією надзвичайників, полум'я поширилось від недопалку. Після прибуття пожежних машин воно охопило балкони другого та третього поверхів. Дівчата, які на останньому поверсі орендують квартиру, говорити відмовились. А можете сказати, що чому чи вийшло там? Вогонь дістався до утеплювача між мансардними добудовами і самим дахом. Потрапити туди було складно. Довелось довбати стіну та зривати дах. Доволі складно туди було пробитися, адже як такового горища над цим будинком немає. Входу так само немає, це все квартири. А саме горіння відбувалося в тих пустотах, які лишилися. Хлопці-пожежники, які звідти виходять, говорять, дуже складно працювати. Вони працюють по 5 хвилин далі. Змушені спускатися, їх замінюють інші люди. Ліквідувати вогонь вдалося більше, ніж за 2 години. Причину займання слідчі ще з'ясовують. Ірина Панчишин, Роман Меленький, наш репортер. Отруїлися жовтим газом. На пункті прийому металобрухту на вулиці Єрошенка через витік хлору отруїлися 6 людей. Потерпілих, двоє з яких випадкові перехожі, одразу госпіталізували в обласну клінічну лікарню з діагнозом отруєння легкого ступеня хлороорганічними сполуками. Після огляду потерпілих відпустили додому. Повідомлення про розгерметизацію балона з хлором отримали надзвичайники. На місці події працювали пожежники та хіміки-радіологи. Випари хлору збили струменями води, а балон евакуювали. Зараз загрози здоров'ю людей немає, триває дослідча перевірка. Паркувальна фішка. Підприємці самовільно захоплюють ділянки під облаштування стоянок для своїх. Втім, більшість із них навіть не здогадується, що таке бронювання поза законом. Біля готелю на Князя Романа подвійний кордон з обмежувачів паркування. Віп-стоянка тільки для своїх. Іншим – зась. А ми там стати хочемо. До нас одразу поспішає охоронець. Припаркувати в таких місцях машину – завдання не з простих. Ми машини там ставимо? Так, а ми теж хочемо. Нема де припаркуватися. Ну так, а я що вам зроблю? Ви до готелю? Ні. Ну, так все. А це хіба ваша приватизована територія? Звісно. Для львівських автолюбителів вже звична картина, коли вільні паркомісця заставлені металевими бар'єрами під ключ або помаранчевими фішками. Нема місця, взагалі, бо немає місця паркуватися. Ну як я туди заїду? Бачите, повинен стати на тротуарі. Проте підприємці упевнені, територія довкола виключно для їхніх потреб.
Тут зараз бус має приїхати привезти нам 70 ящиків, то для нього виставлене. Ну, але пошти. Нам теж нема де припаркувати. Я розумію, але... За законом, стороннім паркуватися не можна на приватизованій землі. Якщо ж підприємець територію лише облагороджує, право ставати там мають усі, кажуть у ратуші. Вся земля, в тому числі і вулична мережа, є власністю Львівської міської ради. І тільки для потреб службового паркування ми надаємо договор, ми надаємо дозволи. Це не означає, що там повинні бути власне обмежувачі руху, тому що ніяких дозволів на обмежувачі руху управління транспорту Львівської міської ради не дає. Тож посперечатися із загарбниками паркомість можна і треба, кажуть юристи. Варіантів розглядати, яке це саме правопорушення, є багато. Тобто, якщо це вже певне встановлення стовпчиків там в землю, це можна розтрактувати навіть як самозахоплення земельної ділянки. А земельна ділянка – це спільна власність всієї територіальної громади міста Львова. Якщо це просто там конус, ці такі попередні закиди, це просто порушення прав дорожнього руху, порушення закону України про дорожній рух. Тим часом знайти у вільному продажу паркувальні блокіратори – не проблема. Паркувальна техніка, вона користується незмінним попитом в будь-який сезон. От купують як приватні люди, я так розумію, біля подвір'я ставити, так і організації. Втім, ніхто не скасовував правил паркування, а львівські кермувальники цим грішать частенько. Віталій Кубліков, Юрій Грасимов, наш репортер. Атакують кровопивці. У львівських лісах і парках активізувалися кліщі, до лікарень мало не щодня звертаються десятки людей. Кому ж не хочеться прогулятись в лісі? Та там в спокійній зеленій траві на вас може чекати несподіване знайомство. На цьому листку може сидіти невловимий для людських очей кліщ. Рідним домом для енцефалітних кліщів є парк Погулянка. Та тут навіть в будній день люди загоряють в ось такому вигляді. Ця тітонька спокійно читає газету, та саме така трава – найулюбленіше місце смоктунів. Я так стараюся дивитися, оглядати себе, ту травичку, то все. Ну, я маю кльонку під низом, бачите? І то ще дитиною, бо пам'ятаю, що кусок вирвала, решту все лишило в тілі. І що далі? Нічого, я живу по нинішній день. Якщо боятись кліща, то в ліс взагалі не підеш. Не надто переймається за свої голі руки пані Стефа. То просто треба дивитися за ними, а потім приймати щось, якісь міри, якщо б вдруг. Все рівно дуже трудно оберегтися від них. А дехто про кліщів і взагалі не знає. А ніколи тебе мама не перевіряла, чи є в тебе кліщі? Ні. Ні? Ні. Ти теж не знаєш, що такий кліщ? Ні. А от кліщі про людей знають багато. Ретельно вибирають для себе найапетитніше місце. Перш ніж присмоктатися до людини, кліщ повзає по тілу десь біля 30 хвилин. А потім уже і до 2 годин він може вибрати собі місце таке, де тонка і ніжна шкіра за вухом, волосяна частина голови, під пахами, в паху, під молочними залозами, навіть на статевих органах у чоловіків. Щоб кліщ до вас не дістався, варто одягнутися, як ентомолог Володимир. До того ж, на світлому комахи більше помітні. Я одягнений досить так, достатній захист від кліщів, але все ж таки добре би було, якби тут штани були стягнуті гумкою. І так само рукави, якщо будуть більше стягнуті, ну гумки будуть або шнурочки, то буде краще, щоб кліщ до тіла не проник. Та все ж, якщо вкусив кліщ, варто звернутися до лікаря, адже ці комахи переносять енцефаліт і хворобу Лайма, яка у нас поширилась в останні роки. Перші симптоми – це так звана повзуча мігруюча еритема. Тобто на тій ділянці, де був покус кліщем, через деякий період після того, як вже кліща зняли, нібито забули про цей факт, з'являється така червона плямка. Ця плямка може збільшуватися в розмірах, вона може змінювати свою локалізацію. Майже всі кліщеві інфекції вражають центральну нервову систему і спричиняють велику смертність. Та ще гірше, кліщі атакують собак. До цього ветеринарного кабінету минулого тижня приводили більше 24 лапих. Він викликає руйнування еритроцитів. Еритроцити руйнуються і, звичайно, що тварина виникає анемія і тварина гине. Тому варто обробляти собаку відлякуючими препаратами. Та інколи всі заходи безпеки марні. Пані Ніна в неділю, як завжди, гуляла з Дашею, а наступного дня собака злягла.
А во вторник я просипаюсь, вона взагалі лежить. У вівторок я прокидаюсь, а вона взагалі лежить. Голову їй підіймаю, а вона не реагує. Тобто вже як мертва, навіть дихання не було чути. Дашу врятував ветеринар, а ще більше імунітет. Адже від інфекції зі 100 собак виживають лише двоє. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, Олег Кухар, наш репортер. Різноманіття кольорів та видів у ботанічному саду Франкового університету зацвіли рододендрони. Львівській колекції цих рослин уже майже півстоліття. Перший рододендрон у Львові з'явився завдяки Галині Тимчишин більше як 40 років тому. Тоді на території СРСР рослини розводили лише у Латвії. В книжках побачила, в книжках навіть книжок мало було. Сьогодні колекція налічує понад 100 видів. Більшою в Україні може похвалитися лише Київський ботанічний сад. Є рододендрони з Китаю, Японії, Східної Росії та Північної Америки. Пані Галина розповідає, кожна рослинка потребує особливого догляду. В наших широтах вони погано приживаються. Земля має бути, от бачите, отако, як на погляд перший виглядає, так, як сміття. А вони якраз люблять в тому рости. Посадиш в такому ґрунті, вони поживотіють, трошки поживуть і гинуть рослинки. Окрім рододендронів, у саду вже розквітли деревовидні півонії, флокси, золотий дощ, бузок, барбариси та юдове дерево. А побачити унікальну колекцію львів'яни зможуть в неділю, 19 травня, у день відкритих дверей. Починають цвісти трав'яні рослини, такі як півники, колекція півників, але тільки сподіваємося, що може трошки буде їх більше, тих квіток, півників або ірисів. А крім цього, будуть проведені екскурсії для відвідувачів. Чекатимуть гостей в ботанічному саду з 2 дня до 6 вечора. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, наш репортер. Діти у прикордонній службі. Чи не у кожному прикордонному селі або містечку є клуби юних друзів-прикордонників. Там школярі вчаться бути пильними і повідомляти про підозрілих людей, які з'являються у їхній місцевості. Порушників кордону тепер бачать у фільмах або під час навчань. Навіть до контрольної смуги за останні кілька років нікому не вдавалось пробратись. Місцеві діти пильнують рубежі не гірше за дорослих. В селі Річки були діти, будучи на канікулах, вийшли на ягоди на околицю лісу і побачили двох невідомих. І цю інформацію, тобто, донесли до батьків, батьки перетелефонували нам. Помічати усе до найменших дрібниць хлопців та дівчат навчають досвідчені прикордонники. Адже як би не замітав порушних слідів, вони все одно залишаються. І на траві, і на кущах, і на піску. Порушники не тільки можуть бути отак на місцях, вони з моря можуть випливати. І так же само можна по цьому вже піску, який знаходиться на березі моря, визначати, звідки і куди напрямок руху був даного порушника. Після інструктажу діти намагаються самі визначити, як рухався уявний порушник кордону. Навіть терміни усі прикордонні знають. Туди. А що показує якраз на то, що саме якраз в ту сторону йшло? Бо тут одна нога, тут одна нога. Виволока, правильно, виволока показує одна якраз, виволока друга про те, що напрямок руху якраз виходить саме в ту сторону. Вчитися цьому мистецтву треба довго, але без нього прикордонникам не обійтись. Історій, коли ці знання добряче прислужились, мають чимало. На КСС виявилися сліди, людина реально вона пішла задом, хоча багато хто доказував, що вона пішла вперед. Вже на самому КСС вона настільки акуратно йшла, що на самому КСС не було видно ні поволоки, ні виволоки. Вже аж в самому кінці людина просто всього-навсього збилася, і вона залишила реально слід того, що вона пішла саме в тому напрямку. От по тому сліду якраз і здалося визначити, що напрямок руху її туди. Ну і майже на самому кордоні її затримали. І хоч прикордонники зброю у своїй службі застосовують рідко, школярів навчають ще й стріляти та правильно збирати та розбирати автомат. Це автомат призначений, такий самий як бойовий, тільки спиряний бульок, призначений спеціально для розбирання, щоб хтось випадково це діти, щоб не засунув бойового патрону і не вистрілив. Чи бойова, чи навчальна зброя, правила завжди зберігаються, бо кажуть за народною приказкою,
раз в ріки граблі стріляють, а тут зброя. Хлопцям ця наука дається легко. Ні, все легко. А от Василині з бойовою технікою складніше. Робить це вперше. Трошки, не дуже. Стріляти прикордонники теж мають влучно, але будь-кому зброю до рук не дають, лише відповідальним. Найперше правило – не наводити гвинтівки на людей та тварин. Вони небезпечні патрони, при малій відстані наносять тілесні ушкодження, тобто пошкоджують м'які тканини. Усі ці навчання для школярів – не забавки. Я перший рік навчилася вже розрізняти сліди, розбирати зброю, стріляти. Можливо, допоможе, можливо, буду прикордонником. І вже буду щось знати. Загалом чи не половина вихованців таких клубів стають справжніми прикордонниками. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер. Із гумором про правила дорожнього руху серед школярів Західної України обирають найвеселіших юних інспекторів дорожнього руху. Участь у регіональному етапі КВК бере 6 команд із Закарпаття, Волині, Івано-Франківська, Тернополя, Чернівців та Львова. Продемонструвати дотепність та знання правил поведінки на дорозі команди могли у 3 конкурсах – привітання, музичне домашнє завдання та «Даї м'юз». Переможці регіонального етапу отримують путівку до фіналу, який відбудеться в Артеку. Такі заходи, на думку організаторів, допомагають дітям засвоїти правила дорожнього руху. Це такий звичайний КВН, але він трішечки переадаптований для того, щоб діти, тому що це, як правило, школярі, від 9 до 16 років беруть участь у цих змаганнях. Тому школярі таким чином, граючись, десь жартуючи, звичайно, вивчають правила дорожнього руху, ну і дотримуються їх у побуті. А до Львова з'їхалися театри із Праги, Вроцлава, Одеси, Києва та Рівного. Стартував міжнародний театральний благодійний фестиваль «Казковий карнавал». До неділі на сценах театрів імені Лесі Українки та Ілюди Ляльки гастролери демонструватимуть свої постановки казок. Почали із вистави Львівського центру «Світ дитинства», а далі запрезентував свою постановку театр «Мімотаурус» із Праги. Чеський актор привіз лялькову виставу «Стара повість» про ті часи, коли на землі ще жили лицарі та королі. У нас вуличний ляльковий театр. Сьогодні я зіграв виставу одного актора, але у нашій трупі є 5-6 артистів. Тішуся, що нарешті наш театр домандрував до Львова. Ну і на завершення нагадую, переглядайте наші новини також на сайті lviv24.com, телефонуйте до редакції 297-77-75. Далі для вас, як завжди, економіка, культура та спорт. У мене ж все. Побачимось. Мешканці з будинку по вулиці Замартинській обіцяють, що тепер після кожного дощу повні відра води із свого стриху будуть приносити під двері ЖЕКу. Будинкові під номером 10 на Замартинівській 100 років. Дахові, напевно, стільки ж. З іронією кажуть мешканці. При першому дощі, коли тане сніг, відразу все тече на голову, плями по цілій квартирі. В 2006 році спробували зробити ремонт на кухні, відразу цієї ж весни, минулої весни, затоплює, тече на голову вода. Далі екскурсія на стрих. Несуча стіна тут затоплена вже давно і осипається на очах. Щоразу після дощу звідси виносять 3-4 відра води. Капітально відремонтувати дах мешканці останнього поверху просять вже 10 років. І врешті-решт звернулись на гарячу лінію міста. В під'їзді появився шифер, але він був явно користований. Доказ того – це оцей мох, який з нього пощищали. Тому що він тут не пророшив, він тут просто валяється. Для капітального ремонту потрібно 80 тисяч гривень, а райадміністрація грошей отримала лише на половину усіх аварійних дахів. Тому для Замарсинівської 10 вистачило коштів лише на 30 листів вживаного шиферу. Це не новий шифер, але мастика нова, він є замащений, він не буде протікати. Дана покрівля не буде протікати. Ми це обіцяємо, ми це знаємо, гарантуємо повністю. У райадміністрації мешканцям пропонують інший шлях. Можна проводити ремонт і на умовах співфінансування, тобто частково на себе якісь зобов'язання беруть мешканці, частково ЛКП чи районна адміністрація. У Галицькому районі капітального ремонту потребують 20 дахів. Також найбільш проблемні будинки на вулиці Личаківській та на Підзамче. Марта Когут, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. До Дня музеїв – цікаві імпрези. Робити упівські листівки, а також оглянути зброю запрошує музей «Тюрма на Лунську». А Національний музей покаже п'ятиярусний богородчанський іконостас. Його наприкінці 19 століття знайшов колекціонер Дідушицький. Іконостас походить із церкви Воздвиження Чесного Христа з Киту Манявського. Задля збереження його навіть вивезли до Відня і повернули в Україну за клопотанням Шептицького. Щойно от сьогодні ми маємо змогу у всій красі представити цей шедевр українського мистецтва. Фестиваль «Лютин» чекає на друзів. І не лише у Стрею, але й у Львівському горіховому гаю. На майстер-класи та концерти від гуртів «Дзвони сонця» та «Мері» запрошують сиріт, неповносправних, дітей з малозабезпечених сімей. Там на них чекатиме куліш та гарний настрій. Ці діти побачать, що наш небайдужість нас і суспільство до них. Та саме побачать інші діти, побачать, що є навколо них і люди, які потребуються допомоги, які так само потребують якоїсь елементарної уваги. Віртуози завіртуозять. На 32-й фестиваль підготували понад два десятки концертів. Свято музики триватиме 3 тижні. До Любова вже приїхав скрипаль з Нідерландів Ілля Груберт. Він привіз свою скрипку 1740 року, що належала Генриху Венявському. На його концерті диригуватиме Фахрадін Керімов. Знаються музиканти ще з Московської консерваторії. Коли Ілля виступив тут у 77-му році на всесоюзному конкурсі скрипалів, отримав першу премію. Окрім цього, в нього перша премія Сібеліуса в Фінляндії, Паганіні і на конкурсі Чайковського. Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків. Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка. Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі. Все для дому. До нового сезону. Три слони. Львів. Кільцева дорога. Виїзд з Городоцької. Наш спорт. До вашої уваги. Вітаю! Осідлали залізних коней. Найвправніші велосипедисти з'їхались на чемпіонат України. Впродовж 2 днів педалі крутитимуть у декількох видах гонок. А нагородою стане перепустка на чемпіонат Європи. 250 метрів сходу – один із видів, де спортсмен розвиває швидкість до 70 кілометрів на годину. Працював я над силою. Тобто сила тут завжди потрібна, тому що тут трек, швидкість не так, як на дорозі. Тобто на дорозі треба витривалість, а тут більше сили. Сила та витривалість потрібні і на інших заїздах. До прикладу, гідова дистанція 1 кілометр з місця вимагає від учасників неабияких зусиль. В тому виді і потрібна і зривна сила, бо це є старт з місця. Так само немалу роль відіграє і доїзд. Це витривалість там теж має бути. В мене, власне, на останньому колі трошки не вистачило 0,8 до майстра спорту міжнародного класу. Воно й не дивно, адже позмагатися на чемпіонат України приїхали найдосвідченіші молоді велосипедисти віком до 23 років. Упродовж 2 днів матимуть спринтерські заїзди і багатоденну гонку «Омніум». Далі у них є групова гонка, гонка «Скреч». Це гонка з одним фінішем, гонка з вибуттям, індивідуальна гонка і гід на кілометр або 500 метрів у жінок. Хороший результат на цих змаганнях забезпечить кожному спортсменові місце у збірній команді, яка поїде на чемпіонат Європи. Відтак і чоловіки, і жінки налаштовані серйозно. Другий, третій етап, якби сьогодні, який ще будуть відбуватися, це групові види. Тут же важливо спритність і їхати більше головою, ніж оце силою. Тому треба зважати на техніку суперниць, щоб знати їхню тактику і також свою вибирати, яка найбільше для цього підходить. А чемпіонат Європи з велосипедного спорту відбудеться на початку липня. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, «Наш спорт». Настріляли золото львівські лучники, володарі перших нагород Кубка Європи серед юнаків та юніорів. У Словенії серед 250 учасників у категорії юнаки львів'янин Михайло Малик та Вікторія Олексюк з Чернівців обстріляли збірну Франції з рахунком 151-149. Українці стають першими та здобувають золоті нагороди для скарбнички збірної команди України. Серед юніорів львів'янка Вероніка Марченко та Валентин Куцей із Сумської області у боротьбі за золоті медалі поступилися збірній команді Росії. 143-135 і у
поцінку посіли друге місце. Додали ще одну срібну нагороду юні стрільці з Блочного Лука. 16 травня спортсмени збірної України матимуть ще й особисті змагання, а наступного дня – командні. Стопами Віростюка цими вихідними у Львові найсильніші люди України відкрили новий змагальний сезон. На першому домашньому етапі обидва наші силачі, підопічні Володимира Рекші, брати Пилип'яки, потрапили у призи. Ми напросились до них на тренування, аби отримати майстер-клас зі стронгмену. Стронгмен – не лише надзвичайно ефектний, але й універсальний вид спорту. Окрім сили, тут необхідні фарт, техніка та швидкість. Наприклад, у вправі супер-йок вага досягає 450 кілограмів, тому будь-яка помилка фатальна. Ставати під неї потрібно в центрі, відривати обов'язково з вузьких ніг. Адже коли спортсмен відриває з широких ніг і починає йти, його перегойдує вправу чи в ліву сторону. Тайерфліп – це кантування велетенської покришки вагою у 360 кілограмів. Крім міцних рук, тут потрібні добрі навики. Кожен спортсмен піднімає, як йому вигідніше. Тобто моя техніка, я просто піднімаю до колін і роблю мах спиною. І ще одна класична вправа богатирів – лохліф. Виконують її або на час, або на кількість піднімань. Спочатку треба зробити таку мінімальну тягу. То ми тягнемо її до колін. Потім ставимо на найвищу точку колін. Тоді прижимаємо її як найбільше до живота. І тоді одним махом спини ми витягуємо її наверх. Потім робимо поштовх, жим або шлунг. Найважчим випробуванням стронгмени охрестили дамбл. Цю вправу люблять важкоатлети. Беремось двома руками, максимально заряджаємо спиною, тримаємо її на плечі під кутом. Пізніше піднімаємо і опускаємо. Прогулянка фермера – швидкісна вправа. Проте і тут є певні секрети. Найкраще по техніці брати трішки зміщену руку ззаді, адже все ж таки цей палець сильніший за наш мізинець. Обов'язково важливо, щоб спина була максимально прогнута і голова піднята догори. І чимдуж помчали до фінішу, який знаходиться за 20 метрів. Надивившись на стронгменів, ми і собі спробували поборотися з тягарем. Пройтися супер-йоком нам не вдалося, шину штовхнули лише один незаліковий раз. Другий зробили з допомогою богатирів. Лохліф підкорився, але і тут слід подякувати силачам. От страшезний дамбл ми зробили без допомоги. Віталій Кулачковський, Олексій Шелковий, наш майстер-клас. Такі от справи. Всіляких вам гараздів. Побачимось. Поновлений супермаркет «Фокстрот» відкрився у «Кінг-Крос» Леополісі. «Шоп-ін-шоп» – це формат, за яким всередині магазини розташовують монобрендові острівки. Це новинка серед магазинів побутової техніки та електроніки. «Фокстрот» реалізував проект задля зручності та комфорту своїх покупців, оскільки сортування продукції за марками робить вибір більш свідомим та приносить задоволення від процесу покупки. Ми сьогодні відкриваємо перший магазин в Україні, самого нового зразка. Магазин в магазині. Ми маємо в магазині представлені монобренди, де представлені дуже багато новинок, де можна зразу техніку продемонструвати безпосередньо в цій брендзоні. Скористатися знижкою до 60% з нагоди оновлення магазину можуть усі відвідувачі. Акція триватиме з 16 до 19 травня. Крім того, всі, хто купить будь-яку кухонну машину фірми Kenwood, гарантовано отримують запрошення на майстер-клас від головного кухаря країни Ектора Хіменеса, який відбудеться у неділю о 12-й годині. Я була вражена тим, що так зручно розміщені для мене цікаві моделі. Я придбала кухонний комбайн Kenwood і отримала запрошення на майстер-клас Ектора Хіменес Браво, який відбудеться 19 числа, і ще маю шанс виграти якісь подарунки. Цінні подарунки –
зможуть виграти усі, хто матимуть чек на суму від 500 гривень. Покупку потрібно здійснити з 16 до 19 травня в оновленому магазині «Фокстрот. Техніка для дому» у торгово-розважальному комплексі «Кінг Крос Леополіс» на Стрийській, 30. Розіграш призів у неділю 19 травня о 18 годині. Євро – 10 гривень 28 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 25 копійок, польський злотий – 2 гривні 45 копійок. На п'ятницю, 17 травня, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день 25 градусів тепла, вночі 14 градусів вище нуля. Вітер південно-східний – 6 метрів на секунду. З 1 до 27 травня знижка 3% на квартири в будинках на вулиці Інструментальній та Мечнікова. Екодім 247-0007. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».